Але на початку я хочу розпочати з додаткового завдання, про яке казали, про види захисних масок, тому що на сьогодні це дуже актуальне питання, і воно загострюється під час епідемії коронавірусу. Отже, перший вид – це спеціалізовані хірургічні маски. Вони є одноразовими, складаються з чотирьох шарів, двох зовнішніх фільтруючого шару і другого фільтруючого, який не пропускає рідину. Зазвичай використовується не більше 2 годин, і він захищає від потрапляння бризок, крапель рідини, аерозолів і передачі збудників хвороби. Другий вид – це процедурні звичайні маски. Саме їх ми зазвичай використовуємо в людних місцях під час епідемії. Вони складаються з 3 шарів, з 1 зовнішнього і 2 фільтруючих. І їх також рекомендовано не носити більше 2 годин. Вони є одноразовими. Третій вид – це маски Пітта. Вони мають також 3 захисних шари. На сьогоднішній день є дуже актуальними. У них 2 зовнішніх шари з бавовни і другий шар фільтруючий з поліуретану. Їх можна використовувати багато разів, але з відповідною дезінфекцією. Є також вид саморобних масок, є з щільної тканини і з марлі або з вати. Вони також мають бути щільні, складаються з 3 або 4 шарів. І найкращі захисні маски – це респіраторні, номер 95. Вони поділяються ще на 3 види – FFP1, P2 і P3. Вони є багаторазовими і мають проходити відповідну дезінфекцію після використання. І вони захищають і носія маски, і оточуючих від передачі від збудників хвороб, від рідин і дрібних частин. Отже, тепер хочу перейти до дихальної системи і розпочати з першого органу, це з носу. Непарний орган – початковий відділ дихальних шляхів, що виконує функцію дихання та сприйняття запаху. Отже, ніс має 2 ніздрі. Він має форму тригранної піраміди і складається з 4 частинок – це корінь носа, спинка носа, кінчик носа і крила носа. У носі є 5 хрящів. Перші два – це великий і малий криловий хрящі, хрящ носової перетинки, додаткові хрящі і лемешно-носовий хрящ або хрящ Якобсона. І також форма носа, вона схожа, ну, мені на семірку, якщо подивитися ось по такій площині. Далі це носова порожнина. Це порожнина тіла, верхній відділ дихальних шляхів, який починається ніздрями та закінчується хоанами, виконує дихальну захисну нюхову функцію. Отже, слизова оболонка носової порожнини має 2 частини, це дихальну і нюхову. Також сама носова перегородка складається з 3 частин. Це перетинчаста частина, хрящова і кісткова. А носову порожнину обмежують 4 стінки – нижня, передньо верхня і 2 бічні. Носова порожнина має 3 носові ходи, відповідно верхній, середній і нижній, і має 3 носові раковини – верхню, середню і нижню. Формування верхньощелепних і приносових пазух закінчується у віці 8-9 років. Також слизова оболонка носової порожнини має внутрішній і зовнішній слизовий шар і товщина внутрішнього 5 мікрометрів. Інервується носова порожнина 5 і 7 черепними нервами. І цікаво, що носова порожнина збільшується у 1,5 рази до 10 років. Наступний орган – це гортань, непарний орган дихальної системи, ланка повітряносних шляхів, дихальна трубка і голосоутворювач. Є 2 види гортанних хрящів – це непарні і парні, також вони є гіалінові і еластичні. Гортань має 3 оболонки – це слизова, волокнисто-м'язова хрящова оболонка і адвентиційна або зовнішня. Гортань знаходиться на рівні 4-6 грудних хребців.
І цікаво, що у гортані є така зв'язка рогоперснеподібна. Вона знаходиться ось тут і має форму літери В, ну тобто римською це цифра 5. Тому що пучки сполучної тканини, якісь ідуть вищі, якісь нижчі. Також порожнина гортані нагадує пісочний годинник у фронтальному розрізі, і еластичний конус гортані у немовлят 9-10 мм. І також у гортані є такий виступ, який має назву Адамове яблуко, особливо він помітний у чоловіків. Також хочу сказати, що у гортані є 7 м'язів, які відповідають за голосоутворювання, і ще 2 м'язи, які відповідають за виконують клапанну функцію, тобто закривають і відкривають гортань під час ковтання і дихання. Далі, трахея. Трахея – це трубчастий орган дихальної системи, що лежить спереду від стравоходу, є продовженням гортані, виконує дихально-захисну голосову та резонаторну функції. Трахея має дві частини – це шийна та грудна частина. Як я вже сказала, спереду від, ззаду від трахеї проходить стравохід, а по бокам від неї проходить загальна сонна артерія, внутрішня яремна вена і блукаючий нерв. Трахея розпочинається з рівня 7-го шийного хребця і закінчується на рівні тіла 5-го грудного хребця, а у грудних дітей трахея починається на рівні 4-5 шийних хребців. 8 см – це мінімальна довжина трахеї, і волокнисто-м'язова хрящова оболонка трахеї має 16-20 гіалінових трахейних хрящів. Також на розгалудженні, коли трахея галузиться на правий і лівий бронх, тут помітний такий півмісяцевий виступ, який має назву кіль трахеї, і інервується трахея 10-м черепним нервом. Далі у нас бронхи – це розгалуження дихальних шляхів, які утворює бронхіальне дерево, що виконує повітроносну та захисну функції. Відповідно, є головний правий бронх і головний лівий бронх. Довжина першого 2-3 см, довжина лівого бронху 4-5 см. Скелет правого головного бронху складається з 6-8 хрящових півкілець або бронхіальних хрящів, і лівий бронх, скелет лівого бронха з 9-12 хрящових півкілець. Оболонки бронх такі ж, як і у трахеї, тобто слизова, волокнисто-м'язово-хрящова оболонка, адвентиційна і підсирозний прошарок. І також бронхи дуже сильно галузяться, головні бронхи галузяться на часткові, і часткові галузяться ще на 10 сегментальних. І у правому і лівому бронці є 7-й серцевий бронх. Він так, 7-й за нумерацією. Далі, легені. Отже, легені – це парний трубчастий орган дихання, який виконує газообмінну функцію. Як і у бронх, у легені є права і ліва. Права легеня ділиться на передню, нижню і середню частку правої легені, а ліва легені ділиться тільки на верхню і нижню. Висота воріт легень – це від 5 до 9 см. І коса щілина, вона добре помітна ось тут, вона розпочинається на середостінній поверхні на 6-7 см нижче від верхівки легені. Також є таке поняття, як абревіатура вен і артерій, які розташовані у воротах легень, і у правій легені спочатку знизу вверх іде бронх, артерія, потім верхня легенева вена і нижня легенева вена. А у воротах лівої легені спочатку йде артерія, потім головний бронх, потім верхня і нижня легеневі вени відповідно. Кожна легеня також має 2 краї і 3 поверхні. Плевра. Плевра – це тонка сорозна пластинка, яка вкриває легені і стінки грудної порожнини зсередини та забезпечує комфортний рух легень під час дихання. Плевра поділяється на… Плевра має сорозну оболонку і підсорозний прошарок.
Вершина купола плеври розташована на 2-3 см вище, ніж ключиця. Також пристінкова плевра має три частини і купол. Три частини – це реброва, середостінна та діафрагмова, і купол, відповідно, плеври. Тиск повітря у плевральній порожнині досягає 5 см водного стовпа. Це менше, ніж атмосферний тиск. І при вдиху тиск повітря у плевральній порожнині зменшується до 6-8 см водного стовпа. Найнижча точка реброво-діафрагмового закутка знаходиться на рівні 9-го ребра у правій плевральній порожнині, і найнижча точка того ж закутка у лівій плевральній порожнині на рівні 10-го ребра. І останнє, про що хочу сказати, це середостіння. Це комплекс органів, тобто простір між лівим і правим плевральними мішками. Середостіння поділяється на верхнє і нижнє. І в свою чергу нижнє середостіння поділяється на переднє, середнє і заднє. Середостіння, воно взагалі обмежене чотирма стінками. Це передня стінка, права і ліва стінки, права і ліва бічні стінки, задня і нижні стінки. І поділ середостіння на верхнє і нижнє можна умовно позначити як розріз горизонтальної площини від ручки груднини до міжхребцевих дисків між тілами 4-го і 5-го грудних хребців. Це я пройшла тест на дихальну систему і дякую за увагу.